У Кривому Розі цього тижня стартувала уже третя від початку року хвиля видачі продуктових наборів пільговим категоріям населення міста. На допомогу претендують отримувачі пенсії на суму від 2600 гривень до 8100. Із їх числа пан Михайло прийшов забрати свій пакунок підтримки після того, як йому зателефонували та запросили до пункту видачі, який знаходиться у школі номер 12. Ми дуже вдячні керівництву міста за те, що пам'ятають нас, що ми переживаємо такі важкі складні часи. А ми, пенсіонери, повинні єднатись, допомагати місту, військовим. Уже третій раз допомагаємо. Ми вдячні за таку підтримку продуктову, тому що ті важкі складні часи переживати непросто. Склад продуктового набору другий рік поспіль залишається незмінним. Це крупи, цукор, борошно, макаронні вироби, олія, м'ясні консерви та згущене молоко. Жителі району можуть отримати свій пакунок у будь-якому пункті видачі, там, де це зручно, незалежно від місця реєстрації. Саме на цьому пункті планується понад 3 тисячі громадян отримати продуктові набори. Але ж громадянин центрального міського району може отримати продуктовий набор в будь-якому пункті видачі продуктових наборів центрального міського району. Але для зручності ми розподілили так, щоб було мешканцям зручно додому приносити продуктовий набор. Загалом у центральному міському районі працюють 5 стаціонарних пунктів видачі продуктових наборів та 4 виїзних. Такі організували для мешканців віддалених селищ Авангард, Рахманівка, Степове. Там теж не бракує отримувачів допомоги від міської влади, а такі тимчасові пункти дуже зручні для літніх людей, котрі не можуть виїхати ближче до центру. Пан Олександр прибув за своїм пакунком із Степового до тимчасового пункту в Рахманівку. Чоловік дуже задоволений, каже, про таку підтримку нужденних, як у Кривому Розі, досі ніде не чув. Я виношу подяку міській державній адміністрації за продуктовий набір, за допомогу нашим громадянам. Я скільки общаюся з народом, ні в Кіровограді ніде не дають. Одне наше місто піклується про своїх громадян. Я їм вдячний, особливо Вілкову Олександру Юрійовичу. Цьогоріч процедуру отримання проднаборів спростили. Тепер на пункти видачі із собою можна не брати паспорт, а отримати продукти на підставі картки криворіжця. Черг на місцях немає. Чекати доводиться від 3 до 15 хвилин. В районі працює 5 пунктів видачі продуктових наборів, але оскільки територіально до нашого району відносяться такі віддалені селища, як Рахманівка, Рудничне, Степове і Авангард, то ми організовуємо виїзні пункти видачі продуктових наборів для зручності наших мешканців. Сьогодні ми видаємо продуктові набори у селищі Рахманівка. Тут у нас 150 мешканців селища отримують сьогодні ці продуктові набори. На сьогодні, за вчорашній день, ми видали 1050 продуктових наборів. І сьогодні вже зранку почали видавати у Рахманівці. Десь до 100 продуктових наборів ми вже видали. Видачу продуктових наборів пільговим категоріям населення ініціювала Рада оборони міста та її очільник Олександр Вілкул. За минулий рік у центральному міському районі видали 44 тисячі продуктових наборів, а під час цієї третьої хвилі підготували близько 8,5 тисяч пакунків із харчами. Ганна Соболєва, Катерина Шелест, Сергій Філоненко. Перший міський.